Рекламні щити, які пропонують утеплюватися гуртом, розташовані в усіх куточках обласного центру і області загалом. Чимало із них добряче пошарпані, інші ж новесенькі закликають нас до енергоощадності. Мешканці та гості обласного центру проходять повз, зазвичай навіть не звертаючи на них увагу. Проте збільшення витрат на енергоносії підштовхують не одну сім'ю до енергоощадності. Люди сьогодні не чекають державних програм, а самі починають утеплювати свої помешкання. Однак державній підтримці раді. Скажіть, будь ласка, чи утеплене ваше помешкання? У мене просто є так, що три сторони квартира, я її утеплив пінопластом і набагато краще стало, тепліше, тому що стоїть такий індивідуальний котел, я собі регулюю, коли включаю, коли виключаю і все. Дуже тепла квартира, Озерна, вулиця Озерна, 10/1В, нас всі там утепляються, зайдете в двір, всі утепляються. Самі утепляються чи самі, за допомогою держави? Самі, все самі. А чи знаєте, що є державна програма, яка відшкодовує відсотки за утеплення? А хто нам дасть документи, що вони зробили цю роботу? Це все халтура. Нам нічого не відшкодують, і ми вже 2 роки утеплилися, все нормально. Чи відчули суттєву економію? Ну як, за тепло, як платили, так і платимо. Ціни ті самі через те, що зросли тарифи? Підросли тарифи, а так в квартирі дуже тепло. Пластикові вікна, застеклена, все дуже гарно. Дай його утеплювати. Ну, а чому, ну, що ви кажете таке? Ну, балакаєте. Воно, ну, треба ж зрозуміти, як там кажуть, мертвому припарки. От, якщо не працює опалення, то що ти там не роби? Ну, вона, в мене сусід на 5-му поверсі, він в кімнаті вже зробив цей пластик, чи як він там, поролон, всі стіни, і не допомагає, і все одно він мучається, свариться, і толку нема. Не утепляла. А плануєте? Ні, не планую. Чому? Не холодно. Поки. Скажіть, будь ласка, а чи знаєте про державні програми відшкодування витрат на утеплення? Знаю, але поки не цікавилась. Кілька квартир утеплили, і ні вигляду немає зовнішнього привабливого будинок, і користі для будинку теж немає. Я просто сама будівельник, я знаю, що це не потрібно окремо робити, там по кілька квартир, потрібно утеплювати весь будинок повністю. Скажіть, будь ласка, чи вірите в державні програми відшкодування? Вірити хочеться, стараємось вірити, тому що без віри куди. Хмельницька міська рада на своїй черговій сесії ухвалила зміни до місцевої програми енергоощадності, додавши 2 мільйони 200 тисяч гривень для утеплення за принципом 50 на 50, а також 260 тисяч гривень передбачили із міської скарбниці для співфінансування відшкодувань по цільових кредитах, які мешканці обласного центру можуть взяти у державних банках для придбання енергозберігаючих вікон, матеріалів для утеплення, твердопаливних котлів та іншої енергоощадної техніки і матеріалів. Є кілька програм, які забезпечуються цим бюджетом. Наприклад, програма енергозбереження 50 на 50 утеплення будинків за рахунок коштів бюджету і співфінансування людьми.